Дуже дякую всім за те, що ви прийшли, адже, як я вже казала, те, що ми сьогодні маємо, це завдяки нашим героям. І коли ми розпочали, ну, підтримали цю ідею на рахунок встановлення даної архітектурної пам'ятки, ну, розпочалися різні баталії Ворзельської селищної ради між нашими патріотами, атошників, чому саме тут, а не десь в іншому місці повинна з'явитися багатоповерхова забудова. І мені чомусь на серце, на душу прийшли такі слова такого вірша, якого я присвячую нашим героям, хочу його прочитати. Герої не вмирають, вони стоять у нас за спинами. Герої не плачуть, вони мужньо підтримують павшого брата. Герої, вставши до рідної землі, сколи піднімають кохану в країну. Дуже вам дякую і хочу також подякувати організатору даного мероприємства, це Гелетуха Руслан, який відгукнувся на заклик громади на рахунок встановлення цієї дуже великої і знакової події для нашого селища. І дуже дякую тобі, Руслан, і від саме мешканців нашого селища також дякую від самих наших героїв. От, і хочу, щоб ти сказав пару слів, чому так ти вирішив цей знаковий пам'ятник, архітектурну споруду поставити. Спасибо, Юля. Тут стоять прекрасні дерев'я, які ми хочемо зберегти. Тут говорять всі, що індивідуальна забудова, індивідуальна. Індивідуальна далі буде знаходитися. Тут буде 4 багатоповерхівки. Ми хочемо захистити цю землю. І от якщо вони будуть стояти, то найголовніше, найпрекрасніше те, що тут буде пам'ятник. Це честь і слава захисникам України, героям АТО. Цей пам'ятник був встановлений для того, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Що, прикриваючись атошниками, віддають цю прекрасну землю. Наприклад, Буча, Єрпінь, він застроєний. Він застроєний, ну, немає шкіл, немає дитсадочків. Тут також буде ця проблема. Ворзель був курортом. Сама природа підказує, що тут треба вкладувати гроші, вкладувати інвестиції в курорт, в спа-центри, в санаторії, дитячі табори. Тому ми намагаємося все робити для того, щоб Ворзель залишився курортом. Дякую. Дякую тобі, Руслан. Зараз хочу надати слово одній людині, яка дійсно була в цьому пеклі і врятувала не одне життя. Це командир взводу Айдар. От людина, яка отримала не один знак від президента України.
От і ну це просто добра людина, яка зі своєї душі пускає такі маленькі лучки, коли з ним спілкуєшся. Він не тільки зовні такий сильний, він і внутрішньо дуже сильна людина. І вона, коли приїхала в Ворзель, вона сказала, що я буду захищати цей Ворзель до останнього, як я захищав його на війні. Саш, дуже прошу тебе сказати пару слів нашій громаді. Так, привітайте, будь ласка, бо це дійсно, дійсно дуже велика людина, яка дуже зовні скромна. Доброго дня всім. Дякую, що ви зібралися, прийшли підтримати цей пам'ятник, тому що це дуже важливо. Потрібно, щоб люди пам'ятали, що люди туди пішли захищати державу, от, хоча держава їх не захищає при поверненні сюди. От. І мені дуже приємно, що громада Ворзеля хоча б такий маленький відзнаку таку зробила для людей, ті, хто загинули, і ті, хто зараз знаходяться там. От. Це дуже важливо. От. Те, що люди показують хлопцям, які повертаються звідти, що про них тут пам'ятають, їх люблять і поважають як захисників. Ось. А не людей, які поїхали там, ну я не знаю, відстоювати, як люблять говорити, права президента. А насправді всі туди поїхали захищати свою рідну державу. От. І мені дуже прикро, я проживаю тут в Ворзелі 2 роки. І те, що тут відбувається, ну як на мене, я отак дивлюсь на це все, в мене серце болить. Тому що ті, хто заробляли гроші, далі заробляють. Тобто вирізають ліси під маркою того, що це буде там житло для учасників АТО чи земельні ділянки. А насправді просто потім говорить, так не вийшло, будемо там далі десь давати землю. От, і це є неприємно. От, шкода тих матерів, які от приходять, ну, які попали під вплив нашої селищної голови, яка їм просто обіцяє, а нічого не робить. Я приїхав звідти, коли я отримав таке досить неприємне поранення. І жити в Києві після цього не можу, тому що потрібно зробити операцію за 120 тисяч доларів. Але коли я приїхав сюди, проживши тут перших 2 місяці і поїхав до свого лікуючого лікаря, він сказав, це диво, бо в мене не болить голова, якби нервова система відновилася, нормально працює. І шкода, якщо ну, оцю ауру в цьому Ворзелі знищать, якщо її забудують просто, і тут буде спальний район міста Києва. От. Тобто це місце потрібно берегти, тому що воно є унікальне. Із-за того, що, ну, я не знаю, як правильно це сказати, тобто, що чи дерева тут так розташовані, чи що, що тут от створилась така атмосфера, що вона дійсно лікує. І я теж за те, щоб тут, щоб це місце стало курортом. От. Хоча це, ну, я дивлюся, що нинішнім керівникам нашого селища, ну, це просто не цікаво. Тому що, хоча це насправді, це, якщо це буде курорт, це буде дуже добре, тому що це і робочі місця, і оздоровлення, і, ну, це набагато краще, ніж тут будуть 9-поверхові будинки. От. Дякую вам ще раз. Дякую, Саша. Хочу надати слово також, по-перше, гарній людині, яка є людиною внутрішньо. Ця людина зберегла не один гектар від забудови в місті Ірпінь. От, людина, яка по першому поклику душі зберігає життя, адже є тут дуже гарним адвокатом. От, і також вона зберегла душі 56 солдатам, на яких на землі якої хотіли побудувати 6 багатоповерхівок. Це мій друг. Прошу тебе, Лаврентій, скажи, будь ласка, ми також є депутатом Пінської міської ради і хочу висловити своє бачення по курорту Ворзелю, адже він закріплений за нашим селищем. Дякую, Юля. Вітаю всіх, громада. По-перше, дякую, що ви всі тут зібралися для цього відкриття пам'ятника людям, які захищали і захищають нашу країну. Дуже погано, звісно, що приходиться в такий спосіб це робити для збереження цієї зеленої зони, тому що ми всі розуміємо, що, ну, якщо нічого не робити, буде забудова 100%. Для прикладу, можна навести наше місто Ірпінь, в якому, в принципі,
навіть по тому генеральному плану, що був прийнятий, не залишали от з моєї східної частини, де я народився і живу, жодної зеленої зони, жодної. І навіть пам'ятник, той, про що Юля сказала, 57 загиблим воїнам, да, навіть той гектар роздали. Звичайно, це нас обурило, і ми почали боротися за збереження зелених зон. І ті парки, які ви бачите в Ірпіні, це не заслуга влади, це заслуга людей, які захищали ціною, навіть проливаючи свою кров, захищали ці зелені зони. Взагалі їх фактично би вже просто не було на даний час. Ось, дуже багато активістів постраждало за збереження цих зон. І всі ми розуміємо, що якщо не зупинити цю сарану в Ірпіні, в Бучі, то вона приповзе сюди, в Ворзель. Ворзель – це унікальне місце. Всі знають, що це був курорт всесоюзного значення. Це не просто український, всеукраїнський, республіканський, всесоюзного значення. Сюди приїжджали люди зі всього бувшого Радянського Союзу відпочивати. І це місце повинно розвиватися як курорт. Раніше тут було при кількості мешканців 6 тисяч, 18 тисяч відпочиваючих. Тобто, ну, люди сюди приїжджали якраз для того, що, як правильно сказали попередні оратори, що тут дійсно цілющий воздух. Тут, ну, сам Бог дав розвивати цей посілок як курорт. Але ж, ну, при владі такі люди, які хочуть просто забудувати, хочуть тримати вигоду сьогодні на завтра. Ніхто не хоче на перспективу працювати і розвивати. Ну, вкладати кошти, які принесуть їм виручку через 5-10 років, вони просто не хочуть, тому що вони не знають, що будуть завтра. Ось. А ми ж якраз і виступаємо за те, щоб привернути увагу, по-перше, місцевих мешканців, які, ну, якщо думають, що тут з розвитком будівництва тут прийде до них цивілізація, ну, вони прикро помиляються. В Ірпіні вже не вистачає садочків, там черги тисячні на садочки. Школи вже в другу зміну по 8-9 перших класів. Будувати їх просто не хочуть, тому що це, ну, витрачання коштів. Просто забудують і продадуть, а ми зі своїми проблемами, з гнилою комунікацією, ми будемо потім жити. От те ж саме буде і в Ворзелі. Ну, ми тільки за те, щоб цей Ворзель розвивався як курортна зона. Правильно сказав Олександр, що створення тут оздоровчих закладів – це нові робочі місця, це надходження налогів саме в місто Ворзель, в посілок. По-іншому, просто люди сюди приїдуть жити, знову будуть працювати в Києві, податки платити в Києві, а за які кошти потім всі ці будинки обслуговувати, ну, знову ж таки, незрозуміло. Тому дякую вам всім, хто прийшов сьогодні, хто відгукнувся, дякую атошникам, які захищають нашу батьківщину. Ми тут, як другий фронт, будемо захищати нашу землю від внутрішнього ворога, як назва якому корупція. І не давати забудовувати для того, щоб зберегти ці дерева для майбутнього покоління, щоб наші діти бачили зелені зони не на картинках в книжках, а вживу. Дякую всім. Шановний отець наш, дуже вас прошу, шановна громада, підходимо до нашої пам'ятки. Зараз ми посвятимо її на знак того, щоб вона мала місце тут, і щоб наш Бог захищав це місце від нападників, від забудови, від агресора, який є не тільки на Сході, але, на жаль, і у нас, в нашій системі законодавчій, на жаль, і в місцевій владі, в корупційній. І щоб ті люди, які сидять зараз на місцях, щоб вони пам'ятали про те, що вони туди сіли не тільки завдяки Богу і завдяки своїй громаді, але і завдяки тим героям, які проливали свою кров і, на жаль, поклали своє життя, щоб вони там сиділи. І щоб вони пам'ятали про те, що ті герої дійсно скажуть своє слово тоді, коли це потрібно. Дуже вас прошу, будь ласка, починаємо.
Доброго дня, шановні мешканці цього чудового міста. Дякую, що ви запросили. Мене отець Володимир, настоятель Святогорського монастиря, директор центру реабілітації. Будуємо здорову націю. Це дуже добре, що ви створюєте такі пам'ятники ангела, охоронця, який би охороняв завжди нашу землю від ворогів, від людей. Але ви розумієте, що кожна людина повинна розуміти, що тільки добро, правда, один до одного може врятувати будь-яку систему, суспільство. Тому давайте сьогодні проведемо цей подячний молебінь щодо встановлення цього ангела-охоронця. Дякую за значний внесок громаді. Хай побільше створюють таких значних пам'ятників, щоб з'являлись тут санаторії для дітей, для воїнів, для майбутньої нації. Спасибі вас, Господи, усіх.